Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам нагадати рецепт надзвичайно смачного м'яса – це ведмежа лапа. Знаю, що багато родин готують його як традиційну святкову страву, тому нічим вас дивувати не буду, лише поділюсь своїм сімейним рецептом. Та буду вдячна, якщо ви розкриєте свої секрети в коментарях. Для цієї страви найкраще підходить м'ясо для відбивних. На 4 порції я беру пів кілограма, це приблизно ось такий шматочок. Нарізаю його на порційні шматки товщиною приблизно 1 см. Такі шматочки будуть просто ідеальні для подачі. Вказана порція буде розрахована на 4 особи. Нарізавши м'ясо, трохи відбиваю ці шматочки, поклавши їх у поліетиленовий мішечок. Також можна скористатись харчовою плівкою. Важливо не відбивати їх занадто сильно, а тільки для того, щоб вони стали м'якшими, але ні в якому разі не порвалися. Коли м'ясо відбите з обох сторін, переходимо до його маринування. Для цього беремо часник, 1 зубчик на 1 шматок м'яса. Я його вичавлюю через прес, можна також натерти на дрібній терці. Додаю чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого перцю та добре змішую. Потім вливаю 2 столові ложки олії, знову перемішую і розподіляю цю масу по відбитому м'ясу з обох боків. Можна це робити як ложкою, так і руками. Руками навіть краще м'ясо вбере всі аромати. Далі готуємо картоплю, її потрібно трохи більше, ніж м'яса, а саме 600 грамів. Тру її на крупній терці і коли картопля натерта, я заливаю її окропом, щоб вона віддала зайвий крохмаль. Перемішую картоплю в окропі і, не тримаючи її там довго, зливаю на сито. Даю воді добре стекти, а картоплі трохи охолонути. Тим часом готую соус, для нього я беру 50 грамів майонезу, в мене домашній, та додаю кріп. Я використовую заморожений, але, звичайно ж, можна взяти і свіжий. Часник в соус не додаю, бо він вже є в маринаді для м'яса. Також, поки є час, натру на дрібній терці сир. На дрібній терці мені подобається більше, ніж на крупній, тому що він краще себе так поводить під час того, як плавиться. Коли картопля трохи охолола, можна додати до неї 1 яйце, чайну ложку солі та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Також додаю 1 повну столову ложку борошна і все добре змішую. Умовно ділю картоплю на 4 частини, вийде приблизно по 150 грамів на кожен шматочок м'яса. Та наношу картопляну шубку на м'ясо. Картопля має покривати м'ясо рівномірно з обох боків. Хочу дати одну пораду: якщо ви додасте більше яєць та більше борошна, картопля триматиметься краще, але смак тоді стане важчий. Тому рекомендую спробувати саме за моїми пропорціями. Далі смажу лапи на розігрітій олії під кришкою до золотистої скоринки з обох боків. Викладаю я на сковорідку лише 1 лапу, але якщо площа вам дозволяє, то можна одразу і 2. Перевертаю обережно, підтримуючи рукою або за допомогою другої лопатки. І коли вони добре підсмажаться, викладаю на деко, застелене пергаментом, і ставлю у розігріту духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Після 20 хвилин в духовці виймаю лапи та наношу соус, який ми готували трохи раніше. Виходить десь по 1 чайній ложці на кожну порцію. Потім щедро присипаю сиром, приблизно по 30 грамів на кожну лапу, і ставлю назад в духовку ще на 10 хвилин, щоб сир добре розплавився. Ось і все. Коли сир розплавився, можна подавати до столу. Сподіваюсь, що ведмежа лапа стане вашим новим улюбленим рецептом до свят і не тільки.
Смачного, друзі!